де у кого вона йде, в хаті хтось є. Богу дякувати. Ви знаєте, я також посів в інтернеті, думаю, ну щось треба комусь підказати. І надибав таку інтересну, коротку байку, яка називається «Рецепт для кума». А так як я маю 5 кумів, тому не як би їм тато не розказати. Пропоную вашій увазі гуморецьку на слова Павла Галузового «Рецепт для кума». Ішов собі якоюсь в неділю на ринок до мами, та й надибав свого кума. Ледво йшов ногами. «Звідки куми вертаєте? Напевно, з роботи?» «Ой, та де, каже, біду маю, яку погризоти?» Бідний кум поради просить, що має робити? «Так, го, жінка, гляду прикла, ну не дає му жити. І каже, їсти добре не зварить, п'єбрати не хоче, воно би випився 100 грам, зубами скрегоче. Ну я кому говорю, та хіба то горе? Беріть жінку, беріть дітей, та їдьте на море. Справу ту про відпочинок ваша зразу хопить. А там чігу, труйте воду, та й вона сім добре. Йой, каже, не музольте куми душу, та то ще більше горе. Моя плаває як гриба, не поможе море. Шкода мені мого кума. Став я міркувати, який буде добру раду йому підказати. Ні, що в голову не лізе. Я беру і жартую. Кажу, кум, не журіть, я вас порятую. Знаю рецепт старовинний, акурат для вас. Любіть жінку в обід, зрана і на вечір спіть раз. Тріла кращого від сексу на бабів нема. Десь за місяць ваша жінка подохне сама. Тиждень, певно, десь так стриминуло, а мені ж цікаво. Іду дивитися до кума, як сунеться справа. Вікна шторами закриті, моцно зсередини. Я постукав і під дверима стерчав півгодини. Двері кума відчинила в новому халаті. З кухні смаженим заносить, прибрано так в хаті. А де ж кум? Чи не хворіє? Я у куми питаю. Кум ще в ліжку. Став недавно. Нехай спочиває. Я вже сам собі не йому вірив. Чи таке можливо? Кум як барон на пустелі. Жінка носить пиво. Але як зрів кума, втратив мову. Що з вами, ой Боже? Став мій кум за тих 3 тижні на шкілет поводить. Бідолага, хати прийти не годить. Стула ще тримає. А його жона, як циган, ходить ще й співає. Кум мій каже, про ваш рецепт вона нічого не знає. Може, тиждень ще потягне, то нехай співає. А мораль з тої байки. Хлопі, пам'ятайте, любіть дівчат, любіть жінок, але міру знайте. Дякую за увагу.